Київські прокурори на загал задоволені зібраним сьогодні матеріалом із онлайн-допиту Януковича. Стриманіше на його заяву відреагували адвокати беркутівців. То як сприйняли заяву президента-втікача у Святошинському суді? Борисе Чалко. Те саме приміщення, що і в п'ятницю, ті самі журналісти, та сама зала суду і ті самі глядачі, які раз по раз зриваються на сміх від відповідей екс-гаранта. Годину Януковича допитують адвокати беркутівців, годину прокурори, далі перерва і ще півтори години допиту. По судові адвокати беркутівців небагатослівні. Кажуть, Янукович говорить багато, дуже загально, але їм з цієї промови вдалося виділити важливі для себе речі. Ви окремили головне те, що може бути для нас корисним, те, що 20 лютого це не була якась спецоперація, що правоохоронними органами ніхто на той час не керував у, як то кажуть, ручному режимі, що вони діяли в тому порядку, який визначений Конституцією і законом України. Адвокати переконують, свідок, тобто Янукович, не раз запевняв, хотів врегулювати ситуацію мирно. Відтак силовики теж були налаштовані на мир. Фактично, коли влада, президент, уряд намагався у якийсь спосіб вжити заходів, щоб конфлікт врегулювати мирним шляхом, переговорами, кожного разу відбувалися якісь провокації, що за собою потягло наслідки, безумовно, застосування певної сили. У риториці прокурорів після суду було мало про самих беркутівців і багато про Януковича. Ще минулого засідання прокурори розповідали, бояться допиту, бо напевне знають, усі відповіді Януковичу підготували вже у Кремлі. До речі, Янукович насправді часто підглядав у аркуш паперу, а тому сьогодні для прокурорів було важливо вибити екса із звичної колії. Все те ключове, що ми хотіли йому поставити, або залишилось без відповіді, або відверто брехливі відповіді, нам треба було довести, я цю задачу бачу перед стороною обвинувачення, нікчемність тих показань, які він надав у вільному режимі, в режимі вільної розповіді з папірця. Я думаю, нам це вдалося зробити. Під час самого засідання звинувачення ставить питання дуже часто, як то кажуть, не по темі. Річ у тім, що від сьогодні у справі беркутівців Янукович уже не просто свідок, а підозрюваний. Деякі обставини потребують подальшої перевірки в зв'язку з тим, що вони безпосередньо до 20 лютого не мають відношення, однак мають відношення до великого провадження, яке зараз розслідується. Сьогодні також було оголошено підозру про державну зраду. Почув це Янукович, не почув, ми не знаємо, однак в зв'язку з тим, що засоби масової інформації знають про це, будемо вважати про те, що це підозра вже оголошена. Якихось кардинально нових, сенсаційних заяв сьогодні ніхто так і не почув. Цікавий факт. Під час допиту колишній президент так і не зміг точно згадати точної кількості загиблих на Майдані. Тому глядачі процесу констатують, допит несе не так юридичну важливість, скільки суспільно. На засідання сьогодні прийшов Ігор Луценко, активіст Майдану, нині нардеп. Він переконаний, сьогодні переконливішими були саме прокурори. Те, що Янукович визнає неправомірні дії Беркуту, це вже є велика цінність. Те, що Янукович вже проінформований про наявність підозри щодо нього у певних кримінальних справах в Україні, це є плюсом, це дозволяє повністю запустити всі ті механізми заочного провадження, які у нас є.